Проривом у технологіях регуляції росту та захисту рослин стала поява новітнього нанопрепарату «Zerebra Agro» від компанії «Rodonis». Механізм дії її заснований на специфічних властивостях колоїдного срібла стимулювати біологічні процеси рослин, а також на знищенні патогенної мікрофлори наночастинками колоїдного срібла, природного антисептика, які викликають загибель бактерій та грибів, впродовж тривалого часу вивільняючи іони срібла. Аграрії по достоїнству оцінили здатність Zerebra Agro зміцнювати імунну систему рослин, підвищуючи її стійкість до стресових факторів. Zerebra Agro допоможе виростити і зберегти врожай, забезпечить фунгіцидам 100% ефективність, двічі заощадить кошти. Вперше, за рахунок зменшення норми застосування хімічних фунгіцидів до нижньої межі, рекомендованої виробником, із збереженням ефективності максимальної норми. Вдруге, за рахунок зниження норми фунгіцидів в наступних обробках або відмови від подальших обробок за рахунок пролонгації дії фунгіцидів та нормалізації стану рослин. Zerebra Agro від компанії «Rodonis» на полі, багатий врожай в коморі.